Ремонт є, але платити не будемо. В четвер, 5 липня, у господарському суді Миколаївської області повернулися до розгляду позову будівельної компанії «Жилпромбуд-8» до Миколаївського міжнародного аеропорту. Вимога підрядника незмінна – виплатити гроші за капітальний ремонт будівлі аеровокзалу. Нагадаємо, компанія «Жилпромбуд-8» відбудувала будівлю Миколаївського аеропорту та оцінила роботи у 43 мільйони гривень. Будували без підписання договору та виграного тендеру. Тепер представники аеропорту відхрещуються, мовляв, не замовляли послуги у цієї будівельної компанії, то й платити не будуть. Наразі суддя господарського суду Миколаївської області Марина Мавродієва призупинила розгляд справи до 11 липня, аби позивач «Жилпромбуд-8» зміг ознайомитися з новими документами, поданими представником Миколаївського міжнародного аеропорту.